Міжнародний суд ООН оголосить перше рішення у позові України проти Росії. Київ прагне юридично довести провину Москви у невиконанні двох конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. На попередніх слуханнях представники України просили суду негайного впровадження тимчасових заходів, а саме зобов'язати Росію припинити постачати зброю терористам на Донбасі. Крім того, Київ вимагає відновити діяльність меджлісу кримсько-татарського народу.